Україна сьогодні переживає експертний бум. Куди не глянь, усюди є експерти. Люди стають експертами навіть в тих питаннях, в яких раніше вони нічого не кумекали. Мовний скандал? Будь ласка, думка є. Саакашвілі? Є своє міркування на цю тему. День народження президента? Будь ласка, є що сказати. Тому світ потребує справжніх експертів. І таких серед усіх знайшли бандерлоги. Їхня глибина думки подекуди нічим не відрізняється від тямовитих експертних пасажів, але завдяки людській мові проймає аж до сліз. Як зберегти Іспанію від громадянської війни? Каталонія, на пасарам, ми з тобою! Они могут аннексировать Каталонию, испанцы. Просто-напросто подвести войска. Платится не дерево, не дом каменный, а люди. А люди должны быть дружные. Там идет что-то нестыковка. Если они агрессивно настроены, надо стрелять. Мадрид, выведи войска из Каталонии. Кто-то, кто-то делит. Чи справедливо у місто Радчина відібрали корону через непристойний пост в інтернеті? Міст Турція – це пошлятина. Та дівчинка, я думаю, треба, як в Ірані, гранату прив'язати, кольцо видернути, все. Якщо баба такі речі розказує на публіку, це ненормально. Я так думаю, що вона дура повна. Це мільйонери і мільярдери вибирають собі жон. Міс Турція, ти проститутка. Хто хотів підірвати міністра з овочеводства ДНР Тимофєєва? Ну, ніхто нікуди не наступає. По-моєму, у нас розвідка вже в Україні не залишилася. Путін їх ставить, Путін їх убирає. І отак буде ставить. Чому? Тому що вони не можуть поділити це все. Потому что это все временное. Да послушайте, мать котца, может... Это отмытие бабок. Караваны идут, наркотики, оружие, все. Да нам все, главное, чтобы это самое, как хорошо жили хоть как-нибудь.